У Дніпрі реконструюють вулицю Яворницького. Проводити ремонтні роботи заважають дерева, тому йдуть під спил. Проте не всім мешканцям це до вподоби. Кажуть, прокинулись від скрежету електропилок і про початок робіт ніхто не попередив. Мені це дуже не подобається. Я розумію, що зараз гибнуть сотні птичих сімей, тут білки у нас живуть. Я не розумію смисла того, що робиться, тому що не було ніяких гражданских обсуждений. Я не знаю, как необходима пешеходная зона, мне, в общем-то, все равно. Но то, что пилят деревья, то есть ни тени, ни воздуха, эта вся грязь будет садиться на нас. Вместо того, чтобы это все деревьями, так сказать, переводилось в нормальное состояние, это все будет, мы этим всем будем дышать. Не розділяють вирізку дерев і екоактивісти. Запевняють, реконструкції вулиці мали передувати громадські слухання. Начебто усе в порядку. Тобто у людей є тендер, за тендером є переможець. У переможця є документи на спил дерев, є акти огляду, є всі печатки, тобто всі частини законно. Але якщо взяти це перед цим, тобто саме рішення про цю процедуру, то само рішення вже поза законом. У міськраді кажуть, згідно з актом обстеження зелених насаджень, 75 з 95 дерев аварійні та становили небезпеку для людей, могли впасти від пориву вітру. Всі дерева, які видаляються в нашому місті, спочатку обов'язково обстежуються комісійно, потім акт обстеження передається до обласної екологічної інспекції, яка є міністерською вертикаллю і не підпорядкована Дніпровській міській раді. Тільки після того, як обласна екологічна інспекція підписує акт, цей акт передається в роботу. На цій ділянці у планах дерева не тільки рубати, а й висаджувати. Після реконструкції на вулиці Яворницького з'являться 65 дубів та сотні кущів. Повністю оновити вулицю планують вже до кінця 2020-го. Вона стане пішохідною. Для містян поставлять лави, облаштують зелені острівці, врахують і потреби людей з інвалідністю. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».